Всем привет, с вами Ваня Идерес, и сегодня мы снимаем видео про зоопарк. Мы закончили, что выведем нюхача в операционную. Мы сейчас свинью выведем, а тогда будем уже вести нюхача. Ой, сейчас нюхач чуть-чуть тут посидим, мы сейчас выведем свинью. Мы еще не сделали на ней операцию, но... Потом сделаем. Потом сделаем, мы сейчас ее вот тут привяжем. Быстренько сейчас заведем нюхача. Нюхач, нюхач, заходи. Нюхач, нюхай. Нюхач, заходим. Заходи. Заходи. Диви, він на півкомнаты. Так, закрываем. По-перше, чтоб він не вийшов, во-вторых, чтоб никто не видел. Ну, мы сейчас сделаем чуть-чуть вам перерву. А у вас будет одна минута, а у нас целый час. Бо операція у нього. Да. Так, все, ми зробили операцію, так що вам можна вже дивитися. Ну і от уже зробили. Що ти білиш? Що ти білиш? Больно було. Тільки не кажи, що ти тут ще сиріться білиш. Ми не буду тут сиріться білиш. Так, пиши. Нюхач поки тут посидіть, отдихне. А, ні. Блін! Що? Мене сьогодні так куча діл запланірована. Що? Во-перше, мені треба піти подивитися, що там за школа строїться, ну, примірно. А во-вторых, у мене там щас проверка приїде. І у мене там свинья в секретці. Ой. Мені треба її швидко відвести. Так вона ж там прицеплена. Так вона там прицеплена, ну ладно. У мене... Оці як там... Як там... Багаті оці. Як там вже тут касірка була. Емоці. Біс-біс мене вже не любить, коли хтось так швидко, біс-біс. А в принципі вони не знають так, що сильно, що тут ці секрети. Все, панелі. Всі, виходім. Все, панелі. Панелі. Дзинь-дзинь! Та що таке опять? Не успіли. Быстро в секретку! Давай! Та заходи! Він ще з цього не прийде! Та заходи! Та зайди ти! Та ти йдеш чи ні? Ти що таке жив? Та зайди вже! Там вже щас проверка прийде! Ну да... Все, сиди тут тихо! Да. Да, входите! Ми тут казали, що операція його збудуть. О, я це іспитую він. Він у мене отам от. В каналі покажу. А де? Там вже нікого немає. Вон отут. А він що, зірку невидимості вибрав? Ні, він просто... Смится зеленью делать, вы какие-то утробрили. Нет, мы ничего не утобриляем им. У нас тут черепашки, у нас тут фасе, а у нас тут здесь свинюшки есть. Здесь у нас тут свинюшки были. А так-то они десь там были, панали. Значит, просто у нас что-то не так сделали, что мы его не бачим. Вот у нас свинюшки. А тут десь из одних, тут десь наша. Наша. Десь из одних, тут наша десь. А вот вона. От мой композит. Ну да, вона чистейшого тут. Зараз я хоть є. Ну це мені учительно, бо вона любить зараз. Так, ну що, ми зараз оце все уберемо. Ні, я знаю, що вони люблять зараз. Так що не убирати. Ну короче, ми пішли. Ми пішли. Ми пішли. Ви, короче, там будете. Ми зараз дещо зробимо, нам треба дещо зробити. Трава поїхала. Це не трава, це семена. Вообще-то оси. Я забыл. Это семена. На семена, на семена. На семена.
Все, забирай тебя. Вот я тут нажим на плиту. Ну ладно, давайте заканчивать видео. Всем пока!